нас вже на зв'язку є Володимир Воля, політичний експерт. Пане Володимире, доброго вечора. Добрий вечір. Ну от хотілося поставити до вас те ж саме запитання, що ми поставили до наших телеглядачів. От ви як вважаєте, що є більш важливим в роботі саме представників ОБСЄ на Донбасі? Це безпекова ситуація, тобто їхня присутність знижує кількість обстрілів, чи те, що вони все ж таки збирають докази російської агресії для того, щоб в подальшому використати ці докази Україна змогла на певних там міжнародних судах і певних інстанціях? Я обираю перший варіант, хоча другий він теж присутній. Чому? Тому що однозначно робота моніторингової місії полягає в тому, щоб власне моніторити, тобто щоб спостерігати, фіксувати ситуацію в зоні конфлікту і фіксувати порушення тих принципів, які погоджені в Мінських угодах. Тому, звісно, що перше головніше завдання – це спостереження за дотриманням того, що прописано в Мінських угодах, за безпековою ситуацією. Ну і попутно в цьому процесі фіксуються різні моменти, які можуть виглядати неприємно як для сепаратистів, яких підтримує Росія, так і для наших військових. Тому чого більше, поки що більше порушень різних з боку сепаратистів, підтримуваних Російською Федерацією. Так що однозначно в цьому контексті місія виконує і те завдання. Просто друге, це що стосується різних порушень, да, воно є якби складовою діяльності забезпечення безпеки. І звісно, присутність місії ОБСЄ на Донбасі, вона певною мірою стримує військову ситуацію, ескалацію, тобто все ж таки вона є запобіжником. Можливо, не на 100% ефективним, проте свою стримуючу роль вона відіграє. Щодо ефективності, хотілося б почути ваші думки. От ви як вважаєте, наскільки дійсно ефективно зараз працює моніторингова місія ОБСЄ, особливо з огляду на те, що постійно лунають заяви про те, що представників цієї місії не допускають на окупованих територіях до певних там об'єктів, до певних навіть населених пунктів? Так, місія ОБСЄ, вона обмежена в своїх можливостях, тому її ефективність залежить в тому числі від того, наскільки ті сили, які реально контролюють військову ситуацію або за допомогою військових підрозділів, надають місії ОБСЄ можливість виконувати покладені на місію функції. Тому дійсно місія неефективна може бути в тих частинах, де сторони обмежують доступ до якихось місць зберігання, да? Або як було там сепаратисти, або якісь їх окремі представники погрожували зброєю. Да? Ми бачили, треба згадати ситуацію, коли був якийсь вибух, да, біля маршруту слідування автомобілів в місії. Тому місія настільки ефективна, настільки забезпечені реальні можливості для виконання нею покладених на неї функцій. Щодо моніторингу, також постійно у звітах ОБСЄ ми бачимо певні моменти щодо обстрілу стороною бойовиків певних важливих, дуже важливих інфраструктурних об'єктів на Донбасі. І от на вашу думку, наскільки от саме цей момент є важливим, наскільки можуть викликати звіти ОБСЄшників реакцію міжнародної спільноти і, можливо, там поширити, посилити санкції проти Росії і певним чином от зменшити можливість робити такі обстріли і обстрілювати саме от дуже важливі інфраструктурні об'єкти на кшталт певних там заводів чи то електропостачальних об'єднань. Так, дійсно, є такі випадки, коли обстрілюють об'єкти життєво важливої інфраструктури, да? Але треба мати на увазі, що місія ОБСЄ не може цьому завадити. Вона знаходиться там лише для того, щоб фіксувати порушення. І от дійсно, за звітами місії ОБСЄ, вже на політичному рівні, коли збираються ОБСЄ, на рівні міністрів саміти, да, або парламентська асамблея ОБСЄ, то вони цю ситуацію обговорюють. Також звіти ОБСЄ,
спостережної місії вони використовуються в роботі тристоронньої контактної групи, і там обговорюються різні порушення. Да? І ще елемент політичного тиску можливий через оці саміти Нормандської четвірки, ну і парламентська асамблея Ради Європи, і в ООН ці звіти також використовувати можна і використовують для при обговоренні української проблематики. Тому місія ОБСЄ, вона свою функцію фіксування, спостереження виконує цілком. Вона не може завадити порушенням режиму тиші, бо це не її функція. А от чому може настати режим повного припинення вогню, або хоча б скоротитися кількість оцих порушень, да, обстрілів інфраструктури, так це дійсно впливові політичні лідери повинні здійснити тиск на тих самих, припустимо, Росія, на ті формування, які знаходяться на території ОРДЛО. Можливо, більше порядку було, якби там в зоні конфлікту, тобто біля на лінії розмежування та вздовж лінії розмежування з обох боків була якась інша місія з більш широким колом функцій, політичним, поліцейська або навіть миротворча місія, яка б взяла під контроль цю лінію розмежування і смугу вздовж неї, і, можливо, діяла б не просто спостерігала, а, можливо, якісь би вчиняла більш радикальні дії до порушників режиму тиші. Тобто озброєна миротворча місія. Звісно ж, більш надійним інструментом для припинення вогню може бути те, щоб миротворча місія врешті була розташована на всій території ОРДЛО, або хоча б принаймні ще крім лінії розмежування на неконтрольованій ділянці кордону. Але найголовнішим інструментом це є виконання Мінських угод, в тому числі політична частина, плюс безпекова частина, плюс повернення кордону. Оце в цій комбінації з трьох оцих складових. А от на вашу думку, чи потрібна буде в цілому місія ОБСЄ, якщо буде введена миротворча місія ООН? Тобто миротворці і так будуть спостерігати і за кордоном, і за наявністю російських військових, і дотриманням саме Мінських угод. От чи буде потрібна в цілому місія ОБСЄ, якщо буде миротворча місія на Донбасі? Тут питання, якою буде ще миротворча місія на Донбасі, чи буде взагалі. Все ж таки схиляюсь до того, що вона буде, але можливо не цього року. Якщо говорити про перспективи цього року, то у мене є більш оптимістичний прогноз, тобто я схиляюсь до більш оптимістичного прогнозу, тобто що може з'явитися цього року, до кінця року, щоб уже не показати, що врегулювання взагалі немає, навіть після того, як оце новий раунд розпочався з місії Волкера, да? То я думаю, що мінімум, на що ми можемо розраховувати, це те, що на лінії розмежування з'явиться все ж таки якийсь мінімалістичний формат миротворчої місії. І тут, до речі, дійсно цікавий момент, як же будуть співвідноситися робота. Я думаю, що в будь-якому випадку, незалежно від формату місії, ОБСЄ буде присутній на території, в зоні конфлікту, на території ОРДЛО. Вибачте, в будь-якому випадку, тому що це важливий інструмент спостереження. І не виключено, що, знову ж таки, повертаючись до того, яким буде формат миротворчої місії, я не виключаю того, що формат такий буде формуватися з урахуванням того, що вже є місія ОБСЄ спостережна, так? І просто ці дві місії, вони будуть доповнювати одна одну. Хоча, звісно, що головну роль виконуватиме в такій ситуації саме озброєна миротворча місія, а ОБСЄ здійснюватиме свої контрольні функції. Можливо, збільшиться кількість представників ОБСЄ. Да? До речі, коли минулого року Себастьян Курц у статусі міністра закордонних справ Австрії, тоді вони головували в ОБСЄ, прибув до
України, то він обіцяв збільшення кількості цієї спостережної місії ОБСЄ. До речі, у Хага запитаєте, чи очікується з березня, я думаю, що з березня мандат місії ОБСЄ буде продовжений, чи очікується оце збільшення на 100 чи на скільки там осіб саме місії ОБСЄ. Це перше, що ми можемо очікувати. Тому що, як я сказав, саме миротворча місія, вона може з'явитися у кращому випадку в якомусь первинному варіанті наприкінці року. Ну, восени, не знаю, там, ну, не зараз, не найближчі півроку, точно. Володимире, дякую за те, що долучились до нашого ефіру та висловили свої думки. Нагадаю, що ми спілкувалися із Володимиром Волею, політичним експертом, обговорювали в цілому роботу ОБСЄ.